Новина, яка приголомшила світові засоби масової інформації, це заява Джастіна Трюдо, прем'єр-міністра Канади. Він розлучається з дружиною після 18-річного шлюбу. У Джастіна та Софі троє дітей. Як виховували та чому ухвалили рішення розірвати шлюб? Та яку роль дружина відіграла у кар'єрі Джастіна та в статусі першої леді Канади? Про це детальніше за хвилину. Я нагадую, Канада активно допомагає Україні. Джастін Трюдо неодноразово зустрічався з Володимиром Зеленським, надавав фінансову, інформаційну, а також військову допомогу нашій країні. Подякуйте в коментарях прем'єру Канади за це. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь і включайте дзвінок. Reality is that Ukraine's fight is our fight. If we don't stand up for Ukrainians today, when would we? Отже, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та його дружина Софі Грегор розлучається після 18 років шлюбу. Про це 52-річний Трюдо повідомив у Інстаграм. Усім привіт, ми з Софі хотіли поділитися фактом, що після багатьох важливих і важких розмов ми вирішили розійтися. Як і завжди, ми залишаємося сім'єю з глибокою любов'ю та повагою один до одного та до всього, що ми побудували і продовжуватимемо будувати. Заради благополуччя наших дітей ми просимо вас поважати наше та їхнє приватне життя. До речі, Джастін разом з Софією виховують своїх дітей феміністами. Трошки пізніше про це, а зараз більше про дружину Софі Трюдо. Коли в 2015 році Джастіна Трюдо вперше було обрано прем'єр-міністром Канади, його дружина стала першою леді Канади і відігравала активну роль у житті країни і мала високу популярність у суспільстві. У тому ж році популярне американське видання New York Post назвало першу леді Канади людиною, яка дуже захоплюється на міжнародній арені. У 2016-му пара стала героями американського Vogue. У статті говорилося, що прем'єр-міністр Трюдо декого шокує своїми публічними проявами прихильності до дружини. Перша леді Канади обрала у своїй роботі напрямки підвищення обізнаності з психічного здоров'я та гендерної рівності. Завдяки впливу своєї дружини прем'єр-міністр Трюдо створив кабінет, який був гендерно збалансованим, і також поставив розширення прав і можливостей жінок на перший план зовнішньої політики країни. Джастін Трюдо неодноразово підкреслював вплив своєї дружини на його власні погляди на світ, особливо щодо гендерної рівності. В останні роки вона грала менш помітну роль і рідко їздила з чоловіком в офіційні поїздки, зазначає видання НВ. На річницю весілля минулого року Софі Трюдо написала в соціальних мережах, що ми пережили сонячні дні, сильні шторми та все, що було між нами, ще не закінчилося. У квітні 24-го та в 2025-х роках у друку вийде дві книги Софі Грегор Трюдо «Ближче разом. Пізнавати себе, любити один одного». Джастін Трюдо та Софі Грегор познайомилися в юності в Монреалі. Софі була однокласницею молодшого брата Джастіна Трюдо Мішеля. У 1998-му Мішель загинув внаслідок сходження лавини, коли катався із друзями на лижах у парку Кокані Глейшер у Британській Колумбії. Джастін та Софія знову зустрілися у 2003-му, коли Софі Грегор уже працювала ведучою розважальних програм на телебаченні. Вона разом з майбутнім прем'єр-міністром були співведучими благодійного гала-вечора. Коли ми знову зустрілися, я нагадала йому, що я знала його брата Мішеля. Був певний фізичний і емоційний зв'язок. Ми фліртували, але наступного дня я надіслала йому електронний лист. І він так і не відповів, пригадує Софі Грегор Трюдо у жовтні 2011 року в інтерв'ю виданню «Diamond». Дещо пізніше вони знову перетнулися на вулиці. Цього разу Трюдо запропонував зустрітися за вечерею. Пара заручилася у жовтні 2004 року на 85-й день народження покійного батька Трюдо П'єра Трюдо, 15-го прем'єр-міністра Канади, до речі. Бачите, вся його родина працювала в політиці. Пара відсвяткувала весілля у травні 2005 року. У шлюбі Джастіна Трюдо і Софі народилося троє дітей. Це 15-річний син Ксав'є, 14-річна донька Елла Грейс і 9-річний син Андріен. Вони залишаються рідними, а Софі та прем'єр-міністр зосереджені на вихованні своїх дітей у безпечному, люблячому та спільному середовищі. Обидва батьки будуть постійно присутніми в житті своїх дітей, і канадці часто бачитимуть сім'ю разом. Йдеться в заяві Офісу прем'єр-міністра
Канади. Софі Грегор народилася у 75-му році в Монреалі в родині біржового брокера та колишньої медсестри і була їхньою єдиною донькою. У дитинстві вона вчилася грати на флейті та гітарі. Софі спершу вступила в університет Макгіла в Монреалі на економічний факультет, проте змінила спеціальність і отримала ступінь бакалавра мистецтв у галузі комунікацій в університеті Монреаля. Після закінчення університету Софі Грегора працювала в рекламній галузі та була особистим покупцем у канадській мережі магазинів Hall Friendfield. Далі вона обрала шлях теле- та радіоведучої. Однією з найпомітніших була робота квебекським кореспондентом розважального шоу «Eatalk Daily» телеканалу CTV. Майбутня перша леді розповідала про життя знаменитостей і їхню благодійну діяльність. Також її з 2013 року вона є сертифікованим інструктором з йоги. Медитація та фізична практика йоги – це способи глибокого зв'язку з собою та бути в сьогоденні. «Йога змінила мій світ». Канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо на честь Міжнародного дня дівчаток написав есе про те, чому, на його думку, необхідно ростити в дусі фемінізму не лише дівчаток, а й хлопчиків. Сам політик та його дружина Софі так виховують і виховували своїх трьох дітей. «Я люблю свою доньку Еллу і хвилююся, бо як батько, син, чоловік та громадянин я є свідком нерівності та перешкод, із якими жінки та дівчата стикаються щодня. Коли на дворі 2017-й у Канаді та інших країнах жінки досі зазнають насильства та дискримінації, у прагнення до їхньої мети їх обмежують стереотипи та нерівність можливостей». І Трюдо доводить до загалу, що його донька зростатиме у світі, де її голос не сприйматимуть серйозно, де її списуватимуть із рахунків лише через її стать. Та питання гендерної рівності – це проблема не лише жінок та дівчаток. Як упевнений Трюдо, і на його синах Ксав'є та Адріані лежить відповідальність за те, щоби змінити культуру сексизму. Фемінізм – це лише впевненість у тім, що чоловіки та жінки є рівними. Це розуміння, що коли всі ми рівні, всі ми вільніші. Усі люди мають однакові права та свободи. Що мої права – це твої права. І що лише тоді, коли твої права повністю захищені, мої права захищені теж.